Адже за традицією перед початком сесійного засідання присутні хвилини мовчання шанували пам'ять про загиблих воїнів у зоні проведення операції об'єднаних сил. До розгляду питань порядку денного заслухали заяви та звернення депутатів. Заступник міського голови Сміли Богдан Дубовський прозвітував про виконання доручень, наданих смілянськими обранцями на попередніх сесіях. Одне з них – це звернення до «Укрзалізниці» про можливість реконструкції та заміну призначення мосту по вулиці Родини Бобринських. Управління житлово-комунального господарства підготувало відповідні листи стосовно даної ситуації. Дані листи були надіслані на Шевченківську дирекцію залізничних перевезень, Одеську дирекцію залізничних перевезень та голову обласної державної адміністрації. Крім того, сьогодні в 2 години у нас буде робоча нарада по даному питанню, зокрема в рамках електрифікації швидкісного руху по даному напрямку, де ці питання теж будуть обговорюватись. Відповіді від відповідних структур поки що не було. Друге питання, яке порушував Далібожак Іван Степанович, щодо перевірки інформації про незаконну врізку до каналізаційної магістралі готельно-ресторанного комплексу «Гуляйпол». Якщо опустити всі питання, які були в 2018-2019 році по питанню незаконної врізки в Гуляйполе, то на даний момент 9 вересня 2020 року були надані технічні умови, які реалізовані, і на даний момент даний суб'єкт сплачує КПВДГО плату за водовідведення. Така ситуація на даний момент. Третє питання, яке порушував Тригубов Валерій Леонідович, щодо повідомлень, що стосувалося діяльності КП «Сміла комунтеплини». По даному питанню у нас була плідна співпраця з депутатом міської ради Тригубовим Валерієм Леонідовичем. Він володіє всією інформацією. Для депутатів я озвучу наступне, що по означеним питанням на звернення депутата, по першому питанню, на наступній сесії міської ради будуть внесені зміни до статуту КП «Сміла комунтеплоенерго» щодо піднятого питання депутата міської ради. По другому питанню Смілянська окружна прокуратура вже висунула підозру винним особам по можливому факту відсутності сільфонних компенсаторів. Крім того, КП «Сміла комунтеплоенерго» готує цивільний позов на осіб щодо відшкодування даної суми. По третьому питанню стосовно можливих економічних наслідків від співпраці з ТОВ «Крокус Енерго» готується проєкт рішення стосовно відшкодування, можливо, опять же, в судовому порядку, можливих збитків. І по четвертому питанню ми прийняли на засіданні виконавчого комітету положення стосовно відключення на відключення від централізованого опалення, яким упередили можливі факти зловживання з метою дотримання 169-го наказу по відключенню від централізованого опалення. Депутат Валерій Тригубов також особисто озвучив напрацювання, що були зроблені стосовно порушених ним проблем, та окреслив нові. Перше, стосовно можливості створення міської програми «Шкільний автобус». Разом з управлінням освіти ми розробили покроковий план. В чому він полягає? По-перше, це розробка управлінням освіти 2 експериментальних маршрутів. Перше – від Плоського до ліцею та від ПЛЕМ-станції мікрорайону Поштовий до 11-ї школи. Взято саме ці маршрути, оскільки відбувалося об'єднання школи номер 2 та ліцею і перенесення дитячого садочку з Поштового. Після розробки маршрутів руху шкільного автобуса відповідна пропозиція буде презентована вже на рівні міського голови та заступників. Наступним кроком буде проведення перемовин із перевізниками про ціну такої послуги. І на фінальній стадії відповідна програма буде внесена на розгляд міської ради. Сроки – червень-липень. Дякую за співпрацю. Друге. Доповідаю про те, що зроблено по порушенням на теплопостачальному підприємстві. Як я раніше повідомляв, хаотичними відключеннями було розбалансовано систему теплопостачального міста, що призвело до додаткового зростання тарифу для населення та збитків для підприємства. Спільними зусиллями робочої групи під головуванням секретаря міської ради Юрія Студанца вдалося розробити дієве положення, яке буде регулювати ці процеси. Документ затверджено на виконавчому комітеті. Дякую. Але поки що відкритим залишається питання відповідальності за вже вчинені дії. Відносно справи про компенсаторів, які згідно ревізії відсутні на підприємстві, по цій справі вже працюють правоохоронці. Відомо, що днями були проведені слідчі дії та працівнику підприємства вручена підозра. Інша справа по вкраденим котлам, як відомо, слухається у суді, маємо обвинувальний акт у вчиненні кримінального правопорушення, а саме привласнення, розтрата майна
або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб. Сьогодні на сесії міської ради ми передаємо з балансу управління охорони здоров'я на баланс управління економічного розвитку будівлю СМС-14 з метою її подальшого продажу. Ця будівля є найбільшим прикладом ганебного та бездарного господарювання. Об'єкт закладу не утримувався в належному стані. Всього за 5 років із сучасного закладу ми маємо руїни, зону відчуження. Як наслідок, маємо знецінювання комплексу. Вважаю нашим обов'язком провести дефектовку пошкоджень, здійснити відповідну експертизу, встановити суму збитків. Прошу міського голову виявити коло відповідальних за збитки осіб, ініціювати кримінальне провадження, стягнення економічної шкоди. Друге звернення. Минулої каденції на мікрорайоні РПЗ було закрите відділення дитячого філіалу амбулаторії, яка знаходиться на Богдан. Як наслідок, ми маємо 1500 дітей, яких потрібно вести до лікаря у центр міста або на мікрорайон Богдан. Відповідальність за це я покладаю виключно на охорону здоров'я. Закриває заклад, лікарі знехтували не просто інтересами громади, а перш за все інтересами дитини. Мало кого цікавило, як транспортувати міським транспортом дитину до лікаря. Як це можливо реалізувати під час карантину, взимку та восени, коли на вулиці дощ або сніг? Тож Валерій Трегубов озвучив звернення про відновлення роботи вище згаданої амбулаторії. Депутат Микола Якушенко, що є головою ветеранської організації «Сміли», піднявся на трибуну з більш позитивною інформацією. Він подякував за організацію заходів до 8 і 9 травня та увагу до ветеранів. Вкотре була порушена і проблема про стихійну торгівлю на привок Зальній площі станції імені Шевченка. Я сьогодні був на станції Шевченка, і я вам скажу, що стихійний ринок переріс уже всі, які, можливо, вже це кордони, вони вже вийшли з парковки, вже повністю ринок перейшов туди, де автобуси висаджують людей. І аж, при мені машини не змогли проїхати на вигрузку до ринка. Тобто я прошу вас ініціювати якусь групу робочу, щоб, може, їм відділити парковку, кусочок парковки повністю, якийсь той, що до магазинів іде, але просто вони зараз стоять всі на проїжджій частині так, що вони і себе ставлять в небезпеку, і водіїв, які на автобусах там розвертаються. Вони вже просто стоять реально на тій стороні, де розвертається 30-ка і 302-й висаджує пасажирів. Тому я прошу вас зробити якусь робочу групу, і треба нам все одно віднайти якесь рішення цього питання. Всі проблеми ми ці знаємо, як просто вийти, проблема тут колгоспного ринку. Чому? Ми говорили вже неодноразово з керівником колгоспного ринку, чому люди не йдуть? Напевно, тому що дорого. Вони не йдуть туди. Відділити просто парковку – це зробити альтернативу ринку безкоштовно. Давайте створимо робочу групу. Можливо, ми сьогодні вилучаємо ті земельні ділянки, які за автовокзалом. Можливо, давайте створимо з архітектурою, з депутатським корпусом робочу групу, можливо, щось придумаємо. В робочому режимі депутати розглянули всі питання порядку денного. Вже за традицією працювали швидко та злагоджено. Адже до цього проекти рішень детально обговорили на профільних депутатських комісіях. Єдине, що викликало розбіжності у думках смілянських обранців – це скасування комплексної схеми розміщення тимчасових споруд на території Сміли та скасування надання згоди на внесення у неї змін. У лютому місяці пройшли зміни у законодавстві, а саме зміни у наказі 44, яким регламентовано порядок розміщення тимчасових споруд, і комплексна схема там не передбачена. Ніде не прописано, я вам скажу, ні земельна комісія, ніде не прописано ні виконавчий комітет. Прописано, що дозвіл надає на розміщення тимчасових споруд архітектор міста. І все. В законодавстві прописано отак. Ми для того, щоб зробити якийсь запобіжник, ми пропонуємо всі тимчасові споруди пропускати через земельну комісію, через виконавчий комітет. І тільки тоді архітектору міста підписати дозвіл на розміщення тимчасової споруди. Керівникам міста довелось переконувати деяких депутатів, що прописані ними запобіжники будуть робити процеси щодо встановлення тимчасових споруд більш прозорими і контрольованими. Просто за те, щоб не було маніпуляцій з тимчасовими спорудами,
Це була моя пропозиція, щоб депутати міської ради, які знаходяться в земельній комісії, депутати міської ради знали питання, які виносяться по тимчасовим споруддам. Тому що ніде не передбачено, можна було затвердити виконавчим комітетом, і депутати Смілянської міської ради і не знали про тимчасові споруди. Тому дійсно, ну, це була моя ініціатива, щоб ми всі друг друга знали і понімали. Чи є в нас приклади маніпуляцій з МАФами, які нас спонукають до того, аби ми зараз цю процедуру більш ускладнили? Були. Валерій Леонідович, дивіться, при нашій каденції нема таких прикладів, але ми, зробивши аналіз розміщення тимчасових споруд на території міста, виявили, що порядка 100 споруд стоїть взагалі, без документів, без нічого. Хто це вирішив питання? Не зрозуміло. Тому Сергій Олексійович логічно вніс питання. Ви ж знаєте, що таке ТС? З'являється якась споруда, і у всіх виникає зразу питання, хто це порішав, хто це там дозволив і таке інше. Щоб не було цих питань, Сергій Олексійович запропонував, давайте, кожна споруда, яка з'являється, в комісії проговорили, депутати всі знають вже. Якщо там якесь дійсно невідповідність законодавству, містобудівному, просто комісія не рекомендує розміщувати. І все, воно рубається далі. В результаті депутати погодилися, більшістю голосів скасували комплексну схему розміщення тимчасових споруд. В розділі «Земельні питання» також опрацювали проекти рішень про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, погодження проєктів передачі земельних ділянок у власність, вирішення питання щодо приватизації земельних ділянок.